Червона зона. З 31 серпня до неї потрапили Городенківський, Косівський та Тисунецький райони, а також міста Івано-Франківськ, Коломия і Калуш. Чи згідні із таким рішенням мешканці останнього населеного пункту, дізнавались наші кореспонденти. Десятки людей на вулицях, у торгових центрах та на ринку. А ще робота приміських транспортних сполучень і закладів харчування. Все це у місті наразі не збираються скасовувати. Калушани розповідають, рішення Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій віднести місто до так званої «червоної зони» було для них справжньою несподіванкою. З початку, коли ми тільки почули про цю новину, ми категорично не згідні з цим. До цього ми були у Помаранчевій, і там карантинні обмеження не настільки жорсткими є, але на сьогоднішній день нам довелося зупинити транспорт регулярний, діти, звісно, що не підуть в школу. І я вже не кажу про бізнес, про підприємців, які вже потерпають на сьогоднішній день і так достатньо від тих попередніх заходів. 183 випадки на 100 тисяч населення. Такі цифри називають чиновники Калуша. За цими даними, запевняють, їх місто могло потрапити до помаранчевої, але точно не до червоної зони епідемічної небезпеки. Впродовж трьох останніх тижнів, кажуть місцеві медики, кількість хворих на COVID-19 у центральній районній лікарні справді зросла. Втім, чому саме зараз і за якими показниками їх відносять до червоної зони – невідомо. Чому, власне, таке рішення по кількості госпіталізацій прийнято? Теж на минулому тижні трошечки ситуація не зрозуміла. Ми маємо 7 пацієнтів у відділенні анестезіології інтенсивної терапії. На щастя, жодного поки що на штучній вентиляції легень не перебуває. Відмічаємо останнім часом тенденцію до госпіталізації пацієнтів все більш у таких серйозних формах захворювання. Середня важкість, важка форма. Обурений рішенням Державної комісії, калушанин Михайло Касіян. Каже, ніхто у їх місті не розповідає про страшну загрозу так, як говорять про неї у Києві. По яких критеріях, я би хотів зрозуміти, щоб надало роз'яснення Калуська лікарня, лікарі, фахівці міської лікарні, поліклініки навіть, по яких критеріях определяється статус загрози для людей. Якщо машини можуть їхати, малі буси можуть їздити, чому великі не їздять? І чому змінили і скоротили пільгові проїзди і заборонили перевезення пасажирів, щоб люди не ходили по місту? В Калуші немає загрози і ніхто не підтверджує про це. Наразі у місті працюють ринки, магазини, заклади харчування та багато інших установ. Всюди в один голос кажуть – карантинних обмежень дотримуються і просто хочуть, аби їх бізнес вкотре не зазнав краху. Зараз більше людей по магазинах, торгівля дуже впала. Приходять на перевірку до нас міська рада, але в нас все нормально. По червоній лінії, маски, рукавички, вшикання, не знаю, як воно називається. Антисептик є. Ну і так, вроді би, все нормально. На базар ніхто не хворіє. В першу чергу, що ніхто зовсім не хворіє. Наразі у Калуші вже провели позачергову сесію міської ради, на якій депутати прийняли звернення до президента України, прем'єр-міністра, а також до міністра охорони здоров'я. Основний меседж листів – прохання переглянути рішення Державної комісії щодо віднесення Калуша до червоної зони.